Безліч квітів, ветерани, представники влади, військовослужбовці, мешканці та гості міста зібрались для вшанування пам'яті воїнів-переможців, тих, хто визволив місто під час Другої світової війни. Брали участь у церемонії рота почесної варти та одеські школярі з варти посту номер 1. Захід розпочався під музичний супровід духового оркестру Центру військово-музичного мистецтва та покладання квітів і вінків до пам'ятника невідомому матросу, що на Алеї Слави у Центральному парку культури та відпочинку. Одночасно в морі на зовнішньому рейді провели традиційну церемонію спуску на воду пам'ятного вінка та віддання військового салюту на честь героїв-захисників Одеси, скатерів військово-морських сил та Державної прикордонної служби України. На знак спасіння душ загиблих у морських баталіях моряки спускають на воду вінок із живих квітів, як данину шани героям. Сімдесят п'ята річниця визволення рідного міста для всіх присутніх на заході світла і пам'ятна. Героїчний подвиг тих, хто віддав своє життя за батьківщину, не може бути забутим. Дата, звісно, для нас і для молодежі дуже знаменательна. Ми займаємося національним патріотичним вихованням, місце з нами участвують як ветерани Великої Отечественної війни, Второї мірової війни, афганці, атошники. Ми вместе виступаємо, ведемо національне патріотичне виховання. Это люди, которые положили сюда свои жизни ради нас, наших детей, нашего общества. Та сюда мы обязаны ходить не только в праздник, а каждый день. Згодом прилеглими вулицями площі 10 квітня розпочалось святкове дійство – парад учасників фестивалю духової музики. Колони із 8 військовими оркестрами пройшли урочистим маршем. На площі перед стелою музиканти духових оркестрів продемонстрували дефіле, а також виконували музичні композиції. Після виступу військових оркестрів відбулось традиційне покладання квітів і вінків до монументу Крила Перемоги. Сюди прийшли ветерани, представники влади та силових структур, студенти та всі, кому не байдуже це свято. Також відзначили цю пам'ятну дату і в Одеській обласній регіональній організації Національної спілки журналістів України. До цього дня приурочили прийом до лав журналістської когорти нових майстрів пера та мікрофона. Хотів би привітати всіх ветеранів цим святом. Сьогодні я бачив багато людей, які приймали участь у визволенні нашого міста. Дякуємо ветеранам за їх героїчні вчинки та приклад того, як потрібно боротись за незалежність своєї країни. Пам'ять про них, героїв-визволителів, залишиться не лише на пам'ятниках і обелісках, вона житиме в серцях кожного з нас.